Село Довгеньке, 20 кілометрів від Ізюма, в бік Слов'янська. До війни тут жили близько тисячі людей, а нині колись квітуче село знищене. Жодного вцілілого будинку, повалені електроопори і дерева. Пан Віталій показує будинок своєї бабусі. Там росіяни облаштували свій пункт. Це видно по барикадах з ящиків від боєкомплектів і розкиданого сміття з ворожою символікою. Чоловік згадує, у перші дні війни село з відстані закидали мінами. С утра я выхожу, только калитку открываю и сразу же подрываюсь на противопехотной мине. Я тогда сознание потерял, мене родственники мои потом уже загрузили, поперевязывали и повезли ж под обстрелом. И ужасный обстрел начался, там и танки, и все, что тут, ну не знаю, самолеты, все, как в блокбастере якомусь американском. Після звільнення села Віталій приїхав, щоб перепоховати маму. Вона загинула від обстрілу. Старенька була в хаті, і на неї впав дах. І похоронили її, виходить, обстріли ж були ужасні. Вони не могли її, даже, от, хоч і кладбище 10 метрів, вони цього не могли навіть вийти за двор. Прийшлось хоронити в садку. Руїни, що лишилися від своєї та бабусиної хат, Віталій накрив плівкою. Питаємося щось спасти, ліж би це, хоч як воно там зиму перестояло, там позакривали щось там шиферинками, клейоночками, там хоч як то, щоб хоч стіни уціліли до цього самого, до весни, а весною ж може щось будемо питатися встановлювати, якщо, звісно, нам буде якась допомога, тому що своїми силами це 100% невозможно. Так само навідуються і намагаються врятувати залишки свого будинку Аліна з чоловіком. Кожного разу серце кров'ю обливається, тому що самі бачите, що села зовсім немає. Хочеться дуже, дуже хочеться повернутися сюди, тому що де б ми не були, все одно хочеться додому. Але ми не знаємо, що далі буде. Це будинок нашого сусіда. Сусід наш на протязі 11 років, він його збудував сам. Все, що лишилось, це одні руїни. Хоча людина працювала над цим роки. І все зруйновано. А пан Руслан із дружиною та сусідами вирішили будь-що зимувати у рідній хаті, хоча вона й напівзруйнована. Ну, як вціліла? Ну, одна згоріла, одна більш-менш. Так, ну, підладили. Ну, бомжуємо, не живемо. А бомжуємо. Житті вже немає, не буде. І техніка була, і хазяйство, все було. І трактор був, все було. Осталося. Дружина Руслана веде нас до корівника. До війни тут був і водогін з поїлками, і каналізація для корів. Тепер тут позабивали вікна від морозу і заселили корову і бичка, яких знайшли в селі. Тварини поранені, підірвалися на розтяжках. Подружжя взялося їх виходити. А от коровка, нога оторвана. Порвата вона отака от. От це вона родила вже тут, в сараї. Тільки завели, першу ніч народила. А так вона жила тут, під оріхом. Врятований бичок не може встати, у нього немає ноги. Ну так, да, нога поломана, а то й немає. От та одна сторона. Ми його переворачуємо, кальо, антибіотики, кормимо і все. Нема, копита нема. Ну він дрова їв. Чесно, я ніколи не бачила, щоб дрова їли. Він все виїв, навіть столітні листя повиїдав. Такий голодний був. Угу. Жінка показує, що лишилося від її обійстя. Сінник згорів, зерно для поросят росіяни знищили. Наша машина «Фольц» згоріла. І задавили, ну, наверное, ж БТРами чи танками. Вони от це заїжджали, забор поламали і заїжджали на огород. Там навіть їхні речі є. У хаті та міли жили росіяни, тож свої речі люди тепер збирають по всій вулиці. Це було побите, це от це позамазувало. Є, воно ж вся хата побита. Там угла хати немає. Та родина вже твердо вирішила, зимуватимуть вдома. А де ми будемо? Ні. Світу везде нема. Ми вон акумулятори, фонарики волонтери подавали. Хто-то приїжджає, заряджають акумулятори. Дрова є. У нас котел уцілів. Ми топимо дровами. Ну, гриби росли на криші. Сьогодні замазали там, купили цієї ґрунтовки. Одну кімнату, потолок натягнули. Жителі Довгенького сподіваються на допомогу від держави, бо відновити все зруйноване самотужки не зможе ніхто. Кажуть, що там город-герой, там город-герой, а це село, мабуть, ще більше герой від остальних. Несколько разів його з рук в рук брали, так як і в 41-му чи в 43-му. Тому наше село теж город-герой. Я думаю, що не мають права вони його забути, повинні нам допомогти, щоб його відновити оце все. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».